Вперше в Україні у Львівському стрілецькому тирі на вулиці Клепарівській відбуваються командні змагання зі стрільби з винтівки та пістолету. Сьогодні відбувалася кваліфікація. Така програма, що спочатку в перший день стріляють кваліфікацію, тобто по 40 пострілів пістолет і винтівка, і потім 10 команд попадають в полуфінал. В полуфіналі зустрічаються вони по жребію, кому з ким зустрічатися. І команда на команду, 4. Там визначаються номера, перший, другий, третій, четвертий. І також по результатам кваліфікації сильніший з сильнішим зустрічається в команді, дві підгрупи. Львівщину на турнірі представляє 4 пари спортсменів. Стрільці виконують 50 пострілів. Переможці та призери цього турніру представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. На чемпіонаті Європи теж вперше будуть проводити такі змагання, тому що раніше було трошки інший формат. Теж проводили, ну, ліга, Європейська ліга проводила такі змагання, ну, трошки інший формат. Зараз вони зробили по-новому і ми вирішили продублювати, потренуватися по тій програмі. 7 та 8 лютого відбудуться півфінали та фінали. Окрім командних змагань, сьогодні відбулись стрільби по рухомій мішені. Чернігівчанка Катерина Бода завершила кваліфікацію. Другу добре, першу трошки гірше. В першій серії я хвилювалася, а на другій вже було вже все краще. Змагання триватимуть до 9 лютого. Яремо Чуйко, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.